весіль цього сезону. І воно викликало такий резонанс, щоб привітати вас. Щоб вам подарити пісню. Чорний. Поздравляю вас, ця пісня посвящається вам. Це до молодих вижу. А сьогодні у нас в зірках Наталя Бучинська! Я вас вітаю! Я дуже рада бачити всіх гостей та молодят десь там. Я не бачу ваші руки. Я хочу, щоб усі привітали цією піснею молоду сім'ю! Гуляй, Одесса, мама.
собою саме зустрічається. Я робила як сьогодні 21 грудня. І почутала за шевіс. Суфія, мой халат гладит по гости. Шьют кули, а хоть и наш топлый носки. Три жены, красота, что ни говори, но с другой стороны. Тёще тоже три. Неплохо очень иметь три жены.